Велике будівництво – це нові можливості для розбудови нашого регіону. Як зауважив голова Закарпатської ОДА Віктор Микита, працюватимуть цьогоріч над різними напрямками. Зокрема, проводитимуть роботи з будівництва і реконструкції 68 медичних осередків, 282 освітніх об'єктів, шкіл, садочків, закладів освіти, малих групових будинків. Окрім цього, плани щодо масштабної розбудови стосуються й аеропортів, ЦНАПів, культурних закладів тощо, додав очільник краю. Президентська програма також спрямована на відновлення автошляхів. Цьогоріч планують відремонтувати майже 7 тисяч кілометрів державних та місцевих доріг. Загалом передбачено реалізацію у 2022 році 715 об'єктів у всіх областях України, понад 20 з яких буде втілено на Закарпатті.